Терміново обгородити та не впускати людей. Сесійна зала Миколаївської обласної ради визнана аварійною. Таку заяву зробили керівники управління капітального будівництва на профільній комісії облради, повідомляє інтернет-видання «Мойгород». Згідно технічного висновку, проведення масових заходів у приміщенні категорично заборонено, бо становить небезпеку для життя. Третя категорія технічного стану, яка була присвоєна сесійній залі та фойє облради, вимагає термінового закриття приміщення та проведення ремонту, зокрема, посилення фундаменту. Орієнтовний кошторис робіт – 22 мільйони гривень. Допоки ж потрібно обмежити доступ людей до зали. Тим часом на ближчий четвер, 5 липня, призначена позачергова сесія обласної ради, відміняти яку через аварійний стан зали ніхто не збирається. Оградить опасную зону сигнальными лентами и принять меры по недопущению людей в данную зону. Запретить проведение общественных мероприятий в данном помещении.